до слова я запрошую доктора Раві Захаріаса. Прошу вітати. Thank you very much. Well, a pleasant good morning to all of you. Доброго ранку усім вам. It's really an honor for me and my colleague Michael Ramsden to be here. Це велика честь для мене і для моєї колеги Майкла Рамсдена бути тут з вами. And towards the end, when we take your questions, he will join me on the platform. І наприкінці, коли в нас буде час для питань і відповідей, він приєднається до мене тут на сцені. Michael is on our faculty at Oxford University. Майкл є частиною нашого факультету в Оксфордському університеті. But we are here in the Ukraine, and I think it's by divine appointment. Але ми приїхали сюди в Україну, і я думаю, що це є Божа рука в цьому. Because just a few months ago, I did not know I would be here. Тому що декілька місяців тому назад я взагалі не знав, чи я буду тут. But when the invitation came, Але коли прийшло запрошення, it was a decision my wife and I had to make. це було рішення, яке прийшлось прийняти мені з дружиною. Just in the last 12 months, За останні 12 місяців I have put my feet on the ground of 70 cities around the world. Я був в 70 різних містах по цілому світу. And 15 countries. В 15 різних країнах. So we travel a lot. І тому я дуже багато подорожую. For over 200 days this year. В цьому році це буде 200 днів подорожей. And when this invitation came, there was only 1 week available for us. І коли прийшло запрошення, в нашому календарі був відкритий лише один тиждень. I always take it off because it's Thanksgiving week. І я завжди саме цей тиждень виділяю для відпустки, тому що це день подяки в нашій країні. And I was to be with my family. І я це приготував, щоб бути своєю сім'єю. But we've been reading in the news of all of the challenges you've been going through. Але ми читали в новинах про всі ті випробування, через які ви проходите. So I said to my wife, what do we do? І тому я сказав дружині, що нам робити? And my wife's from Canada. Моя дружина з Канади. I'm from India. Я з Індії. We have a wonderful blended family. В нас така дуже цікава змішана сім'я. And my wife said this. І вона сказала наступне. She said, how can we think of a vacation when a nation is struggling to exist? І вона каже, як ми можемо думати про відпустку, коли країна бореться за виживання? And so with the blessing of my wife and family, I am here. І тому завдяки благословенню моєї дружини я приїхав сюди. Thank you for hosting us. І дякую за те, що ви приймаєте нас. I want to begin with two little stories. І я хочу розпочати з двох таких невеличких історій. The first one is a bit of a light-hearted one. Перша така легка історія. And I choose that because the subject is heavy. І я вибрав її, тому що тема, яку вона піднімає, є досить серйозна. And we may not have too many light-hearted moments. І, можливо, не завжди в нас є такі легкі моменти, де можна розслабитися. Then I will follow it up with a very sobering story. Але потім я розповім таку більш протверезяючу історію. And then deal with the issue of God and the problem of violence. І потім ми затронемо питання Бога і проблеми насильства. Here's the first one. І ось перша історія. These two guys were sitting in a restaurant. Двоє чоловіків сиділи в одному ресторані. And one fellow did not have enough money. І в одного з них не було достатньо грошей. So he made a bet with the second guy. І тому він вирішив поспорити з іншим. He said, let's make a bet. І каже, давай посперечаємо з тобою. I'll ask myself a question. Давай організуємо таку річ. Я задам сам собі запитання. And if I answer my question, you buy me a Coke. І якщо я відповім на це запитання, ти купиш мені Кока-Колу. Fellow said, that's a strange bet. Ти каже, щось дивне ти мені запропонував. You ask yourself a question, and if you answer it, I buy you a Coke. Тобто ти задаєш собі питання, і якщо я відповім, то я даю тобі, купляю тобі Кока-Колу? He said, oh, that's not the end. Ти каже, ні, це ще не кінець. He said, then you ask yourself a question. Він каже, тоді ти будеш наступний, і ти задаєш сам собі запитання. And if you answer it, I'll buy you a Coke. І якщо ти відповіш на це запитання, то я куплю тобі Кока-Колу. We will keep going. І ми так будемо продовжувати. Till one of us asks ourselves a question we cannot answer. Аж поки одна людина не задасть таке запитання, де ми не зможемо знайти відповіді. The other fellow said, I've never heard of a bet like Той this. каже, я ще ніколи взагалі такого не чув. He said, no, let's try Він it. каже, ні, давай спробуємо. So he said, okay. Каже, давай. He
He said, since you proposed the bet, why don't you start? І він каже, оскільки ти запропонував це все, давай ти розпочни. He said, here is my question to me. Той каже, давай, ось я задаю питання сам собі. How can a rabbit burrow a hole into the ground without throwing mud onto the outside of the ground? Каже, як кролик може закопатися в землю так, що не викидає ґрунту на поверхню? He said, that's my question to me. Він каже, оце я таке питання сам собі задав. And here's my answer. І ось моя відповідь. The rabbit has to start burrowing from the inside of the ground. Він каже, щоб це сталося, треба кролику копати зсередини. The other man says, how can it do that? А другий каже, а як це можливо? He said, I don't know, that's your question. Він каже, я не знаю, це твоє питання. Questions are a reality for all of us. І ви бачите, що всі ми маємо якісь запитання. A moment a child begins to understand things. Як тільки дитина починає розуміти світ, What is the word most often used? Яке слово найбільше вона задає? Why? Запитує. Чому? Why? Чому? They keep on asking that. І вона продовжує задавати такі запитання. The reality is we ask it all of our lives. І реальність, що всі ми задаємо такі запитання. And so it's an honor for me to be at the Institute of Pedagogical Драгоманова University. І тому для мене великий привілей бути в педагогічному університеті імені Драгоманова. Because you're dealing with the hard questions of life. Тому що тут ви також ставите перед собою складні питання життя. From every discipline. В різних дисциплінах. And I'm honored that we theologians and philosophers are brought into it also. І для мене честь, що також і філософів, і теологів запрошують до цієї дискусії. Let me move to a sobering story. І тепер я перейду до іншої історії. It's a true story. Це правдива історія. In the year 2000, В 2000 році, when the former Soviet Union was emptying out its prisons, коли Радянський Союз випускав людей з в'язниць, there was a Hungarian prisoner. Був один ув'язнений угорець, His name was Andres Tamas. якого звали Андреас Томас. He had been imprisoned from when he was 20. І він був в в'язниці з віку 20 років. And he was now 75. І на той час йому вже було 75 років. They thought he was mad, Вони вважали, що він ненормальний, that he was talking nonsense, що він говорить якусь глупість. and they were going to do away with him. І вони просто хотіли позбутися A його. Hungarian psychiatrist came, Але один угорський психіатр прийшов, and he said, please, і він сказав, let me spend some time with him. будь ласка, дозвольте мені провести трішки часу з He's ним. not mad. Він не є ненормальний. He spent 55 years almost alone the whole time. Він 55 років провів на самоті. He's not talking І nonsense. тому він не говорить якісь дурниці. It's an old Hungarian dialect. Він розмовляє мовою старим угорським діалектом. Let me work with him. І давайте я поспілкуюсь з ним. After several days, Після декількох днів they made him quite well, йому стало краще. and they were taking him out of the prison. І його вивели з в'язниці. He was in a wheelchair, Він був на інвалідному візку. and he made his first request. І він зробив таке перше прохання. If you have not read the story, you will never know what he asked for. Якщо ви ніколи не читали цієї історії, ви ніколи б не здогадалися, що він попросив. Do you know what he asked for? І знаєте, що він попросив? He asked for a mirror. Він попросив дзеркало. He had not seen his face in 55 years. Тому що 55 років він не бачив свого обличчя. The last time he saw his face, he was 20. Останній раз, коли він бачив своє обличчя, йому було 20 років. Now at age 75, he was a wizened old man. І тепер у віці 75 років він вже був старим чоловіком. They gave him a mirror, Йому дали дзеркало. and he looked at it Він подивився в нього. for maximum about 1 or 2 seconds. Максимум десь 1-2 секунди. Then he turned the mirror down, І тоді він поклав його. and he put his face in his hands, І він закрив руками обличчя, and he cried uncontrollably. і він просто почав неконтрольовано плакати. I told this story in Washington, D.C. to a gathering of political leaders and all І that. я розповів цю історію в Вашингтоні, Ді.Сі, на зустрічі політичних лідерів. There was a Hungarian man in the audience. І там був один чоловік з Угорщини. He came up to me. Він підійшов до мене, He said, I know Andres Tamas. і він каже, я знаю Андреаса Томаса. I know what you have said is І true. я знаю те, що ти розповів, це правда. He said they destroyed him. І він каже, вони просто знищили його. He had no idea of what he even looked like.
Він навіть не міг уявити, як він виглядав. And so here's my thought to you. І ось моя думка до вас. When we talk of violence, Коли ми говоримо про when насильство, we talk of evil, коли ми говоримо про зло, when we talk of all these terrible things, коли ми говоримо про жахливі речі, які what is the відбуваються, starting point? з чого почати? How do we define the most important question? Як ми можемо визначити найголовніше запитання? Do you know what is that question? І знаєте, в чому полягає це запитання? What does it mean to be human? Запитання полягає в тому, що значить бути людиною. What is the meaning of your life and mine? Яке значення вашого життя і мого життя? I was talking to the director of your institute before we came here. Перед тим, як ми війшли сюди, ми говорили з дирекцією вашого And he університету, made a fascinating comment. і вони зробили таке дивовижне зауваження. He said we're moving away from merely materialistic studies. Вони сказали, що ми відходимо від цієї старої радянської системи матеріалістичного погляду. Are we purely matter and nothing more? І чи ми справді є лише матерією і більше нічим Or is іншим? there something transcending about the essence of being human? Чи є щось більше в нашій людській природі? C.S. Lewis, the Oxford scholar, Клайв Льюіс, це дослідник в Оксфорді, made this comment. сказав таку фразу. He said, when a ship goes on to the high seas, Він каже, коли корабель відправляється в глибокі води, it has to answer three questions. перед ним стоїть три завдання, Number one, три запитання. Перше, how to keep from sinking. як зробити так, щоб не потонути? Number two, Друге, how to keep from bumping into other ships. як не зіткнутися з іншими кораблями? Number three, І третє, the most important question, найголовніше запитання, why is it out there in the first place? куди він взагалі направляється? You see what he's saying? І бачите, що він хотів сказати? To keep from sinking is personal ethics. Щоб не потонути, це питання особистої етики. To keep from bumping into other ships is social ethics. Не стикатися з іншими – це питання соціальної етики. But why is it out there in the first place? Але куди ми направляємось, That is essential ethics, це вже фундаментальна етика, from which everything else emerges. з якої все інше випливає. Many hundred years ago, Багато сотень років тому назад there was an Old Testament prophet. був один старозавітній пророк. He asked the same І question, він задавав ті самі запитання. and he asked it of God. І він ставив ці запитання перед Богом. He said, how long, O Lord, must I call for help, but you do not listen? Він питав Бога і казав, доки, Господи, я буду тебе кликати, а ти не чуєш. Or cry out to you violence, but you do not save? До тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш. Why do you make me look at injustice? Для чого ти мені несправедливість показуєш? Why do you tolerate wrong? Чому ти дивишся на муки? Destruction and violence are before me. Переді мною грабіж і насильство. There is strife and conflict abounds. Відбувається суперечка і носиться сварка. Therefore the law is paralyzed, І тому закон припиняється. and justice never prevails. І не виходить до чину завжди право. The wicked hem in the righteous, Але несправедливий вигублює праведного. so that justice is perverted. Тому правосуддя виходить перекривленим. Передача, которую вы сейчас смотрите, создана Ассоциацией «EMMANUIL». Для вас круглосуточно работает бесплатная линия доверия. Чтобы узнать больше о теме телепередачи, свяжитесь с нами по контактам, которые вы видите на экране. Вы получите бесплатную консультацию, духовную поддержку, помощь в кризисных ситуациях. Также вы бесплатно получите брошюру, если свяжетесь с нами любым удобным для вас способом. Больше информации о телепередаче вы найдете на сайте EMMANUIL.TV.